На Хущині п'яний чоловік, підпаливши суху траву, сам ледь не згорів. 5 квітня о 19:30 до служби порятунку надійшло повідомлення з приймального відділення Хуської районної лікарні про те, що до них привезли 34-річного мешканця села Горінчево. У нього діагностували термічні опіки голови, тулуба, рук та ніг, а також опіковий шок. У чоловіка 63% опіку поверхні тіла другої, третьої ступені. Стан чоловіка важкий, критичний, він знаходиться в реанімаційному відділенні. Проводиться обстеження, надається йому медична допомога. Зі слів, коли доставляли, палив траву, можливо було використання бензину, бо якщо він весь спалахнув. Чоловік 85-го року народження, і при поступленні було в ньому 1,5 проміле алкоголю. Травмованого знайшов батько, який передав сина до рук медиків. Тим часом рятувальники продовжують щодня фіксувати випадки паління сухої рослинності в екосистемах краю. Упродовж минулої доби підрозділами ДСНС здійснювалося 26 виїздів на гасіння сухої рослинності на території області, а загалом з початку року на території Закарпаття вже зареєстровано 409 таких пожеж. Загальна площа знищеної сухої трави та чагарників складає 425 гектарів площі. Рятувальники вже вкотре закликають закарпатців не палити рослинність, адже цим самим ви завдаєте шкоди не лише природі, а й можете постраждати самі.